Привіт, продовжуємо проходити гру Dark Riddle. Ми зараз перейшли на третій рівень, марсіанська база, і наш хлопчик піднімається, прокидається, він вилазить із цієї кріокапсули і бачить, що він, виявляється, був у віртуальній реальності. І тут є дівчинка. На жаль, наш хлопчик не може до неї поки добратися, але може поділитися інсайдами. Хоча його не буде. Якщо це відео набере більше 10 тисяч лайків, то я поділюсь інсайдом і покажу процес розробки наших нових фіч. І цілком можливо, що там буде ця дівчинка. Так, краб заскакує в тіло до сусіда, і виявляється, що сусід — це звичайний кіборг. Кіборг-убійця. Так, беремо ключ-карту. Це марсіанська база, тут треба просто озброїтися. Беремо пасточку, беремо зразу цю маленьку енергоячеечку. І погнали. Крушить павуків, скорпіонів і сусіда. Сусіда, який наш найголовніший ворог, і він хоче знищити всесвіт. Ну, а поки він почав знищувати тільки з маленької місцинки на дикому заході. Так, біжимо. Так. Опа. Упав. Беремо в ящиках. Тут теж пару штучок є. Тут можна старички, нам пригодяться. Так, привет. Оглушив. Ти не втік. Так, спускаємося далі. Летить ще. Два додіка. Ну так давай. Опа. Раз. І біжить теж наш. Блін, перезарядка, як завжди, невчасно. Ну це капець просто. Добре. Відкупимося від нього. Знищимо цю штучку. Штучку-дрючку. Беремо тепер наступну енергоячеечку. Павучка тут. Блін. От так. Павучок. Так. Ці винищувачі колись полетять і будуть знищувати астероїд. Так, не поняв. Що, тут теж немає колайдера? Супер. Так, спідран наш перетворюється на просто пошук багів, я так бачу. Опа. Опа-па. Ну, добре. Будемо фіксити. Ми пофіксимо все, що знайдемо. А що не знайдемо, не пофіксимо. Що, в принципі, логічно. Так, стріляємо по павучку. Не треба обрати інцейник. Тут набагато більше і веселіше. Так, він один тут бігає. Це, як завжди, тоді, коли моя перезарядка, він мене знаходить. Так, 10 з 10. Ох ти, Юра, як швидко. Ну, ми не будемо на цьому зупинятися, я все-таки збігаю. І подивлюся, що у нас є у ботанічному саду. Тому що ботанічний сад — найприкольніша частина цієї локації. Ми зберемо всі енергічейки, які можна знайти. Це буде не справжній спідран. Це буде просто фан-ран. Фан-ран. Ми проходимо зараз Dark Riddle як фан-ран, тому що нам подобається грати у цю просто неперевершену гру від найкращих розробників в світі, від компанії Paga Group. Так, зелена стрілочка нам показує, що ми біжимо не туди, але ми знаємо, що ми біжимо не туди, ми це робимо цілеспрямовано, це наш особистий вибір, тому в принципі, зелена стрілочка. Ти можеш лягти і відпочити, але ти нам зараз не потрібна, я хочу застріляти цього павучка. Угу. Це спеціально так зробив, щоб подивитися на нього зблизька. Угу. А тепер? Тепер теж ми подивитися зблизька на нього замороженого. Козел. Два рази по мені попав. Ти повинен був взагалі промазати два рази. Як ти це зміг? Ой, у нас тут мали літати мухи колись. Мухи, бджіли. Бджоли. Мухи, бджоли.
Так, заморозимо. Опа. А якщо я зроблю тепер ще отак? Угу. Поки заморожено, я не можу це зробити. Блін, придурок. Коц. Ну чого вона там застряла? Ау, ти не хочеш впасти? Ти ж курсиш, що ти маєш попадати? Ну от, от вам і бах. Прикольно. Прикольно, прикольно. Ну добре тоді. Тоді не будемо навіть заворачуватися. Ми вже, в принципі, так все зробили. Біжимо. Раз ти така недружелюбна, то я не буду з тобою гратися. Ми можемо бігти по зеленій стрілочці. Зелена стрілочка нам зараз показує правильний маршрут, куди нам треба бігти. Просто от ми біжимо зараз нагору, повертаємо наліво, потім повертаємо направо, потім нажимаємо червону кнопку. Па-бам! І хлопчик на всіх парах мчить до космічного корабля для того, щоб втекти нарешті з цієї пастки, яка створена злим сусідом, але те, що буде далі, ви дізнаєтесь тільки в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментах, якщо знаходили якісь баги на цій локації. Ми обов'язково подивимося, розглянемо, пофіксимо їх, і ви будете далі грати, насолоджуватися нашу найкращу гру. Все, всім па-па!